Мораторії має декілька вимірів. По-перше, економіка. мораторій вже працює в плюс по українській економіці? Ми бачимо, що почалось відродження української деревообробки. Надходження до бюджету зросли на 17% в доларах США. Це величезне наповнення бюджету. В три рази зросли інвестиції в деревообробку, створюються нові виробництва, робочі місця, залучаються інвестиції за кордону. Тобто, це великий плюс. Великий мінус це те, що уряд не подолав контрабанду е, лісокругляка за кордон, і це катастрофічна проблема. Бо я згоден в цьому питанні з, зі своїм колегою, тому що ефект мораторію міг би бути значно більшим, якщо б економічні кордони країни були захищені, і він діє в повній мірі. Ми порахували, що тільки за останні п'ять років контрабанда лісокругляку перевищила мільярд доларів США. Тобто уявіть собі, нам пропонують 600 мільйонів євро для того, щоб ми відмінили мораторій, а ми втратили мільярд через контрабанду. Це кошти, які не пішли в економіку, не пішли в розвиток на заробітну платню, не пішли в бюджети. Тому мораторій безумовно вже працює в плюс для бюджету для економіки для громадян. Хоча тільки рік діє і ще не почав діяти по сосні. Тобто найбільша частина мораторію, яка вступає в дію з 1 січня 2017 року. Тому безумовно дуже рано ще підбивати підсумки, але навіть ті. Офіційні факти, які ми маємо, і які я отримав на запит свій до державної фіскальної служби до інших органів, вони свідчать, що мораторій діє в інтересах України, українських громадян, малих підприємців, і ми зробимо так, щоб він в. Перспективі спрацював плюси для української екології і зберігав українські ліси, не тільки допомагав е, зростати економіці. Немає простих рішень. Мораторій це один з елементів державної стратегії в цій сфері. Значить, є п'ять. Ви можете сказати всі три почуйте да? п'ять п'ять елементів, які необхідно виконати. Перше це зберегти мораторій. Це абсолютно не обговорюється. Адже такі мораторії, подібні мораторії, діють в Канаді з дивця року, в США з 1926 року. В Малайзії, Новій Зеландії, В'єтнамі і так далі. Перше, друге це подолання контрабанди і це криміналізація злочинів, пов'язаних з незаконною рубкою і з незаконним вивезенням лісокругляка за кордон. І ми з Олегом ляшком і з колегами з комітету промполітики підприємництва підприємства подали такий законопроект, який вже підтриманий комітетом. Тобто криміналізація злочинів, пов'язаних з контрабандою лісокругляка і незаконних рубок. Третє. Зараз ми напрацьовуємо комплексний закон про внутрішній ринок деревини, який якраз має забезпечити наскрізний облік дерев починаючи з рубки і закінчуючи продажем кінцевого продукту, лібералізація ринку, знищення тих корупційних схем, які сьогодні існують в лісгоспах, коли реальні виробники не можуть купити продукцію. Четверте, це те, що ми вимагаємо прийняття наступного тижня, і шанси дуже високі підтримки парламентам, запровадження податкових стимулів для деревообробної галузі для здешевлення деревообробного обладнання. І п'яте це комплексна реформа лісового господарства для того, щоб забезпечити відродження українського лісу, його захист. І відділити рубки від е, лісокористування, Ставимо... від виробництва пане Віктору, ну вам те ж саме питання. Єдине, що звісно ви законодавець, ви маєте право законодавчої ініціативи. і Я бачу, що через ваш комітет пройшов законопроект 5495, який передбачає посилення відповідальності. Я чесно кажучи, не зрозумів кого відповідальності і наскільки. Ну, це дійсно, це наш з Олегом ляшком законопроект про введення кримінальної відповідальності за контрабанду лісу кругляка на рівні наркотиків, на, на рівні зброї, контрабанду на експорт ви маєте на увазі. Умовна контрабанда це незаконне вивезення. Ну, ми звикли, що контрабанда України. це до нас. Ні, в даному випадку, ви як ви розумієте, то наш ліс кругляк їде в Європу, там стає готовими товарами. Тобто ви продовжите наполягати, щоб на кордоні до нас. Контролювали без взяття під контроль економічного кордону країни нічого взагалі не буде. Це перше. Друге, це безумовно значна жорсткіса відповідальність за незаконні рубки. Я на жаль, тут з вами вимушено погодитися, що правоохоронні органи діють неефективно в цій сфері, і наші колеги однопартійці здійснювали цілу низку таких рейдів по всій країні для того, щоб зупиняти там по суті ті вагони з лісом кругляком. І це, якщо б це були не народні депутати, нічого не відбулося. Так вони просто змушували правоохоронні органи. Не втручатися, діяти, реагувати і починають боятися. Но це від суспільного тиску, це від тиску парламентарів. Так не має бути. Тобто, мало того, що треба прийняти правильний закон, так ще потім треба ганяти по всій країні, щоб домагатися його втілення в життя. Це абсолютний нонсенс, але на жаль, маємо те, що маємо. Тому безумовно криміналізація таких злочинів підвищення відповідальності. Але ще раз наголошую: якщо диряві будуть кордони, то яку б ми не робили відповідальність всередині країни, ресурси з країни будуть тікати, так як вони тікають сьогодні. Ми найбагатша країна Європи за ресурсами і земля, і ліс, і люди, і все що завгодно. Але ми працюємо як світовий донор, просто поставляємо в інші країни сировину і талановитих людей, а потім набираємо там кредити. Так економіка працювати не може, тому оцей мораторій це є один з елементів. Нової промислової політики, яку по суті і пропонує фракція радикальної партії, правильно... Причому минулого року, пане Андрію, ми домоглися збільшення вивізного мита на металобрухт втричі, це також абсолютно аналогічна ситуація. А ще раніше, ви знаєте, що було запровадження запроваджено заборонне фактично вивізне мито на насіння соняшника, яке дозволило Україні стати номер один в світі за експортом соняшникової олії. Ми сьогодні 4 мільярди доларів маємо від експорту. Ми сьогодні гравець номер один тримаємо 55% світового ринку. А якщо б не мали тоді того підвищеного мита, сьогодні продовжували б купувати соняшникову олію за кордоном, як купували два років тому. Тому власна промислова політика, жорстка відповідальність за порушення закону, і треба не боротись. Проти закону, який забороняє вивезення лісу кругляка, а домагатись його виконання і покарання винних, пане Вікторе. Я все ж таки про ліс. Чи правильно я розумію, що в цьому законопроекті нема посилення відповідальності за інші речі, окрім контрабанди? Тобто була умовна лісівки за незаконні за незаконні, було за незаконні вирубки лісу. Є значно жорсткіша відповідальність, ніж та яка сьогодні яка передбачена і яко, Якою вона стане за вашою пропозицією? З, е, значно жорсткіша, і підвищення суттєвих штрафів в рази в 5 Більше разів Ви не можете назвати їх в абсолютному розмірі, що буде з людьми, яких спіймають, наприклад, народні депутати на це, незаконні вироби. Це залежить від складу злочину, від тих обсягів, які е, нанесені е, цього значить, е, урону. Але це суттєві. Це сотні тисяч е, коштів і це кримінальна відповідальність. Наведіть. Давайте говорити відверто, значить, навіщо вводиться ця норма про 20 мільйонів кубів обмеження? Да? Сьогодні реальні обсяги споживання кругляку в країні десь близько 15 мільйонів кубометрів, якщо ми беремо все на загал. Да? Uh -huh. Значить, це дані галузевих асоціацій. На жаль, навіть держави сьогодні не мають точних даних в цій сфері. Навіщо вводиться ця норма? Для того, щоб дати найпотужніший останній козир нашому уряду в переговорах світової організації торгівлі Євросоюзом. Бо? Мораторій є абсолютно виправданий в тому випадку, згідно міжнародного законодавства, в тому випадку, якщо країна запроваджує обмеження. Використання лісу на власній території так, от ми не скорочуємо, а ми обмежуємо використання. Чому робимо таким чином? Тому що подивіться ситуацію: ліси в Польщі і в Україні. Однакова площа лісів, але Україна має 2,5 мільярди доларів з лісів у вигляді меблів, паперу, палетів і так далі. Так, Польща має 25 мільярдів доларів, 25 мільярдів доларів, 10 разів більше. Тобто, ми залишаємо зазор для ефективного природокористування. Я абсолютно згоден з колегою, що ми маємо відноситися до лісу. Цю не просто до як промислового ресурсу, а як, як до екосистеми, як до легенів нашої країни. Але разом з тим він годує малих підприємців. Подивіться, тільки меблева галузь в Польщі це 9 мільярдів доларів США. 9 мільярдів доларів США. А нам пропонують відмінити мораторій на експорт лісу Кругляка, за яких 600 мільйонів кредиту, які треба буде віддавати через 10 років, та ще й з відсотками. Тобто нам і нашим дітям треба буде його ще повертати. Тобто це подвійне зло, зло Віктора, і відміна мораторії і зброю отримати цей кредит. Бузу потрібно запроваджувати новітні технології для того, щоб ми і контролювали обсяги лісу, і контролювали які породи дерев, і динаміку виробки, і могли включати такі маячки. Безпекові, які би давали сигнали активістам по всій країні, там де відбуваються несанкціоновані вирубки. Це має бути публічна інформація, але це все, знаєте вища математика в порівнянні з тим, що сьогодні існує. Сьогодні неможливо отримати в Держлісагентстві навіть банальні баланси лісоресурсів взагалі по регіонах. Тобто, до мене, як заступника лідера радикальної партії Олега Ляшка, як до голови комітету промполітики, постійно звертаються виробники, які не можуть придбати деревину сьогодні. Навіть незважаючи на те, що ми ввели в дію мораторій, да бо штучно ті лісгоспи, госпи на тих аукціонах створюють такі умови, що або неможливо придбати ліс, або купують наближені спекулянти до них, щоб потім перепродавати реальним виробникам. Більш того, роблять а це... на аукціоні продається ліс роблять... чи дозволи на рубку. Роблять ліс продається для має продаватись для українських виробників, а фактично продається або для спекулянтів, або взагалі просто притримується для внутрішнього лісокористування тими ж лісгоспами. Це катастрофа, бо насправді реальні виробники не мають сировини, не мають гарантій, не можуть постачати продукцію за кордон. А Що це означає? От Дивіться, кубометр лісокругляка, да, Коштує десь близько там 45-50 доларів, ну залежно там від якості і так далі. Да? Uh -huh. Кубометр готової продукції. Якщо ми беремо там ну молкаючи фанера, це 270 доларів за куб. А якщо ми беремо меблі, це вже 500, 600, порядок, 700 доларів. Тобто в 10 разів різниця, уявіть. Тобто, коли ми вивозимо за кордон ліс кругляк не оброблений, це означає, що ми грабуємо країну, ми знищуємо робочі місця. Тому ми категорично проти такої політики. Більш того, ще один аспект надзвичайно важливий. Ми взагалі про нього сьогодні не говорили: це енергетична безпека країни. Кожен вагон лісокругляка, який виїжджає з країни, він тільки з нього відходи з обробки цієї деревини. Вони здатні забезпечити електрикою будівлю протягом місяця. Багатоквартирний будинок, 20-30 квартир, тобто. Ми кажемо, що з кожним вагоном лісокругляка ми втрачаємо фактично енергетичну безпеку країни. Більш того, а уряд потім купує африканське вугілля. Ну це нонсенс, розумієте? Тобто країну розпродавати на органи, розпродавати, виступати донором ресурсним сировинним світу, потім ще набирати закордонні кредити для того, щоб купувати готову продукцію, яка українцями зроблена в Європі з українського лісокругляка. Пане не знаєте, мене питали, чи немає в мене лісопила? кажу, чого ти так борешся за цей мораторій? Да. Потім, коли ми вибороли підвищення експертного мити на металобрухт, то вже питали: а немає у тебе металургійного заводу? Да? Немає ні того, ні іншого. Я взагалі вважаю, що надзвичайно корисно, коли в парламенті є промислові лобі. Сьогодні дійсно. В парламенті є лобі української промисловості і деревообробки, і металургії, і машинобудування, і харчової промисловості. І для мене це честь бути частиною цього лобі. Ви знаєте, що фактично це є головний напрям економічної політики партії, яку я представляю радикальної партії Олега Ляшка. Тому це послідовна політика. Ми не маємо за кордон вивозити необроблену сировину за безцінь, і тут втрачати робочі місця, щоб потім там наші заробітчани вимушені руйнували сім'ї в Україні, їхали за кордон, щоб 200 євро пересилати Розуміло. своїм родинам. З одного боку, ми пропонуємо підвищити відповідальність за незаконні рубки з іншого боку, через новий закон про внутрішній ринок деревини, ми запровадимо якраз ті механізми, які дозволять зробити більш жорстким обґрунтованим планування самих рубок, зробити їх прозорим, зведення. Балансів наскрізний облік деревини від моменту вирощування до моменту споживання кінцевої продукції, яка вироблена з того, і безумовно, не в останню чергу це криміналізація контрабанди лісу кругляка. Бо якщо ми закриємо кордони і не буде жодної шпаринки, куди зможе він виїхати, то всередині країни ми порядок наведемо з лісом кругляком. І і він буде працювати на українську екологію, на українську економіку на кожного українського громадянина, ми так і зробили, бо якраз заборона діє на вивезення. З України тільки необробленого лісокругляку. Тобто, фанеру можна, меблі можна, папір можна, енергетичні палети можна, да? але значно вигідніше їх споживати всередині країни, і люди будуть заробляти заробітну платню. Буде за що купувати ну, якщо, продукцію цю середині якщо країни. Якщо відкинути і... чи проігнорувати контрабанду? Пане Андрію, ну безумовно контрабанда заважає дії мораторії розвитку економіки України. І останнє я хочу навести приклад: що в Англії, до речі, в середньовіччя хотіли навіть вести смертну кару за експорт необробленої вовни. Да? Тобто, треба робити вироб щоб ви готові. Не ввели, і ми поки теж не збираємось водити. Ми сподіваємося, що ми іншими методами подолаємо контрабанду. Вчиви. на 600 тисяч тонн скоротилося вивезення деревини разом з тим на 200 тисяч тонн збільшилося ні з того, ні з цього вивезення дров. Тобто абсолютно зрозуміло, що це контрабанда. Саме тому ми за і колегами пропонуємо ввести кримінальну відповідальність за контрабанду лісокругляка. І ви абсолютно праві, метро. Що має бути відповідальність митниці за ці питання? Більш того, відповідальність міністра фінансів, коли нам каже міністр фінансів Данилюк, що на його думку має зробити. Бити Верховна Рада відмінити мораторій, да отримати закордонний кредит, і так далі, то я б йому порадив зайнятися своїми прямими безпосередніми обов'язками, в тому числі подоланням контрабанди, в тому числі лісу кругляка на митниці. Бо якщо він не здатен впоратися з цим завданням, або хай міняє голову Державної фіскальної служби, або хай саме йде у відставку, якщо він не здатен взяти як міністр фінансів під контроль економічний кордон країни. Це його пряма відповідальність. Авлення має бути з реальними результатами, поки ми не бачимо системної реформи Держлісагентства, Ми бачимо обіцянки да. Деякі з цих аміса обіцянок... є її заява введення прозрачної системи заготовки, балансу і обороту древісін. Вона да. обіцяла на ця Обіцянка, Ця обіцянка нам подобається, бо цього вимагають всі деревообробники України. Тому ми в свою чергу зараз розробляємо законодавчий пакет, який дозволить на законодавчому рівні створити такі правила гри, які забезпечить в тому числі прозорі баланси, в тому числі наскрізний облік деревини, в тому числі є розподіл не за корупційними ручними схемами, як це відбувається сьогодні, так як Олександр справедливо каже. Дивишся, це будинок там митника чи будинок якогось лісового церка. То в таких будинках мають жити українці, які працюють на деревообробних підприємцях, а не ті, хто крадуть українські ліси, крадуть українське майбутнє. Пане Олександр, я, я можу сказати, те, що відповідають українські деревообробники, резервні потужності деревообробки дозволяють повністю всю цю деревину в легальному режимі обробити, заплатити податки, легальні робочі місця забезпечити. Більш того, я вже казав, що український ліс це не тільки. Мають бути український папір, українські меблі, українська дошка. Це має бути також українські енергетичні палети. Щоб ми, вибачте, не купували за кордоном uh -huh. газ, не купували а, а, то вугілля африканське і так далі, а забезпечували власну енергетичну безпеку. Добре, Тому питання, куди використати цей ліс, воно взагалі не стоїть. Стоїть питання ефективного використання того природного багатства, яке ваше заново завершаючи ремарка в настрої.